Урочисто відкрили і одразу закрили. У Харкові лікарня, в якій підготували 60 місць для хворих на ковід, досі не приймає пацієнтів. Лікарі, медпрепарати і кисень – усе готове, але інфікованих сюди не везуть. Чому? Дивіться. Офтальмологічний корпус Харківської обласної лікарні. Він має стати ще одним місцем, де приймають хворих на ковід. 2,5 місяці ремонтували другий поверх. Великі сневі траси показали журналістам, що врешті готові приймати пацієнтів. Та вже другий день медперсонал чекає, а їх не везуть. Наше відділення розраховане на 60 ліжок, 6 з них інтенсивної терапії. Працює бригада по 8 лікарів. Ми відкрилися, ми готові приймати хворих. Чому їх не везуть, я не знаю. В іншій інфекційній лікарні кажуть, з 290 наявних ліжок на сьогодні зайняті 260. Є проблеми з киснем. Ситуація напружена, вона вже декілька місяців, а з киснем також є деякі проблеми. Зараз виділені кошти з державного бюджету, що для розширення кисневої мережі ми плануємо, що наразі до кінця року розширити цю мережу до 120 точок. Чиновники пояснюють, до маршруту швидких обласну лікарню не вносили, щоб не було конфліктів з будівельниками, які відмовляються доробляти ремонти, боячись заразитися. Враховуючи прохання самих будівельників, бачачи, що не готовність буквально там 2-3-4-денної терміну, ми прийняли рішення продовжити ще госпіталізацію в залізничній лікарні, в іншій лікарні, в яких сьогодні є достатньо місця, для того, щоб не пересікати хворих на ковід разом з тими людьми, які сьогодні тут працюють. Тобто це абсолютно нормальна робоча ситуація. Будівельники, які закінчують прокладати тут кисневі траси, кажуть, дехто таки побоюється. Ну а серед колег і серед тих, що там всередині працюють, чули такі, про такі настрої? Що... Вроді, так. Да. Що бояться? Захворіти бояться. А от чому медиків не попередили, що хворих до них поки що не привозитимуть, чиновники так і не пояснили. Галина Якушко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків».